Давай, хватит. Мене нема. Або в мене появився, в мене появився, а ви мене в мене чуєте? Появився. Він сидить в якійсь програмі пострімує, бачу. Алло. Незабаром в мене є. Ні, ні, в мене вже... А, во-во-во-во-во. Во-во-во-во-во. Я себе бачу. Я це теж бачу. Стрімка дуже сильно на стрімі. А, короче, пацани, хто дуже реально затримка сильно. Дивиться стрім. Затримка росту. Дивиться стрім, то я буду говорити вам через стрім. Дуже жорстко. Я буду через стрім. Затримка мільярд секунд. Я напишу зараз щось в чат. Зараз щось в чат. Затримка бітрити мільйон секунд. Затримка 6-20 секунд. Ну і ладно. Я буду говорити через стрім. Алло, через стрім буду говорити. Чуєте, Аля? Буду через стрім говорити, бо тому що у мене паво мікро не працює, якщо я стрім. Затримка 6-20. Good luck, mates. It is showtime. Пацани, як вирувати затримку на стрімі, бо я хз. Бо тому що всі кажуть, затримка, затримка. Good luck, mates. Я знаю, що затримка. Але я не знаю, як її вирувати. Горко. Ти нас чуєш? Помить мені, бо там на стрімі затримка десь приблизно 15 секунд. 20. Ми не знаємо, як виключити напрям. То говно сервіс ти їздаєш. Я взагалі не на тому чую. Чого? Давайте на... Давайте на рожок. Ну я на рожок. Куди ми? Ну куди? Рожок, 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 рожок! О? Фотографірую закид, буде верулі назад. Ігор, я тебе слухати не буду. Відключайтесь від мене. Папіч мій. Мій верх. Мій центр. Ну що це, Невіл, ну запам'ятай. Бля, чого я не можу виключити стрім, Міналіча? Мій лівий верх, мій лівий верх, мій лівий верх. Добро, твій стріляє, тікаєм. І знову ти чуєш? Форт Рожок. О, коряк. Іде не стріляє. Форт Рожок, ну вон. Вони щось на сихові є таке. Та що там стріляє? Бо я там... Фомік їде. Їде всіх вест. Прикольно. Пулік, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пулік, зразу. Правда, не
Розказуйте, що тут треба робити, бо я нічого не шарю. Коротше, давай розказуй. Тут весь, бачиш, там пише на карті, там одна минута, там пише, там до храму є, типа, на карті. Ну. І там є на тих храмах, там є точка. А треба точку, і ми треба в храм. Ну, коли той, ну, коли там, туди прийде. Там може бути... Кося, якийсь постіл в мене, коряк. ...сказати і порозгадувати загадку. А загадки ще є по таким точкам, там, де, типа, ну, бачиш, там такі точки, типа, древні руїни. Ну. Там теж можна, типа, там загадки, чесно. Там загадки і... Там теж можна. А що тут, є, типа, магазин, чи що? Що? Тут є ще... Є тут магазин? Так, є багато магазинів. Їх можна нормально повибивати. Ми часто скидуємося тупо на флаєрку. Типа, всі скидуємося на флаєрку. Ну, не завжди, але скидуємо. Типа. Там а в когось є щось, типу, прицілу? Флаєрка сотка. Що? No. Що? Блін, мені просто три приціл. Окей. Ну і, в принципі, недалеко від того, від імператорського храму. Дай, будь ласка, вісьмерку. Okay. Мені треба, в мене коряк. Okay. Чекай, я бля, коряк на 18. А чого вже 16 ігр був? Вже би вообще топу. Щоб 6 ігр. А що, 16 ігр вже добавили? 16 ігр. А, ні, бля. Ні, не добавили. Обрав просто. Я вже злякався. Я враг просто. Дай вісьмерку. Дай вісімку. Вісімку. Це ваша саме топова ручка. Все, я? Я бачу тіпів, бачу тіпів! Да, метку. Імператорський храм. Чи то я сліпак, чи то ти ще там? Ні, там він був, він же проїхав, там їх нема. Давайте, сідай. За камнем? Буде мене, сідай. Їдем до нас. Так, пішов мене. Ну, ще щось можу. Пішов, дай, візьмем. Прятим. Ви мене забули. Вони полюбали на тій точці, зуби були. Во, бажі. По-любому хтось є. Або ні. Сідай в тачку, зараз поїдемо. А. О! Другого то добра. Слабсь. А чекай, я полістер зараз. А, Жевжик, а я? Ти слава, ви там приїли. У нас тачки нема. Ну то приїдь, короче, приїдете до нас, коли так, короче, ми її трогати не будемо. Окей. Okay. Чекай, Окей. Іди, приве. Мати, поїхав. Ти мене вняв на якусь ті вираз. Вибач. Давайте перегонки. Давай, пробивай колеса, Неві, пробивай колеса. Ні, просто. Неві, давай. Прямо туди. Мощно. Блин, повезло. О, шо це? Це шо? Ботяри. Де я вообще? О. А шо вони сказали? Я патрони не брав. Watch out, big enough. I got supplies.
Ты же патроны все забрал. Какие санкции? Какой я захват? О, может, ты... Может, мы идем в императорский... Ну, вообще... Мы зарываем... Пулик заберись. Мы направляем в императорский фронт. Что захват? Что захват? Ці гаці, то треба тут тобі дадуть шмотки. Опа, мостинка! Мостинка зі 6x-ом. Файно. Ще й глушаклі, йой, блядь. А це що? А це що? Це так снайперський серд. Коротше, гранати. А куди я собі пулі візьмей в другу руку? Бо... Кому треба шестерку? У мене є шестерка, мені не треба. Ну, то я там скинулась. I got supplies. Блять, я тут скину. От тут там таке. Окей. Ранін, помогите. Кинь метку. I got supplies. Миточку, блять. Keep moving, okay? That's the run and that will help me. Watch out! А, кнап вообще. А что это жук? А жук, это ты можешь убивать? Что вы там чудо-то? Ну я ті монстри, які вбивають і получають гроші. О, ну так шукайте до вас, пожалуйста. Ну наче чого, Емко. Третій рюкзак. Здорово. Ага. I got supplies. I got supplies. I got supplies. Бери, бери мінар. Та мені не треба пулі. Мені не треба. Пулі проти фараона, ідіот. Візьми за твоєї тої ідіотської мосінки. Якої мосінки, це коряк? Ну, коряка посрати, візьми собі пулі. Та, а чо мінату не візьми? Бери два пуліка, шо ти? Ну, та в ньому треба ще проста нормальна оружка. Іди, візьми пулік. Мені він не треба цей пулік. Мені він не здав. Та, бляха, ти ідіот, фараона треба пулік. Та ти ідіот. Я тихо ходу свою мосінку, в мене є пулік. Май навіл візьми. Ну, ідіот. Ну, хай хтось візьми, блін. Репутація буде до нуля. У мене лол хп, на нього кидай. Ух ти. Пацани, короче, я погнала на фараона. Окей. Паримось. Окей. Я проходив от тут зага. Войса. А ви вже відкрили його чи ні? Окей. Окей. Здорово. Пупу, я льва. Окей. Thank you. Тут у нас і тут боці. Його відкрили, йомай, на що я туди біжу? Що ж ви мені не кажете? Search for vehicles. Мене з люнатиком не забудьте. Ми ще маємо... А як звідси вийти? Як звідси вийти? Де? Я не знаю, як звідси вийти? Та ось сюди йди, куди ти побіг? От. Куди ти... Ні, а звідси вийти можна, тут можна... Люнатик! Нахрена ти вийшов? Що, як мене вже ніхто піднімати не буде, який сенс? Та бля, ну ти вийди. Запускайте тут паровану. Блін, а так його керівно не прийде. Лапається. Шприц. А в мене мало патронів попереджує. Який мені сенс? Я не хочу брати твого куліка, мені його не треба. Ти не розумієш цього? Що я твій, що твоя собачка, що ти слухаєш? Ти взагалі з короном не б'єшся, а ми тут
Пишу. Ну просто тут корона, блин. Ну тут быть, я не вижу, треба. Ну я так помню, да. Да, ну стреляй! Так мне его не треба. Навіливає звітант. Head toward this point. А звідки в навіть два переродження? Одне питання. Навіть звідки в тебе два переродження? Ну вже. Проти босу б'єш, само тобі дається. Так. Поня. Що ж забув тут? Ну, блюнатик геній, звісно. Ми б його вбили, там чуть-чуть хп оставалося, але той блюнатик взагалі, навіть хоча б з демкою з нами не пішов. Okay. І нажав вихід. Раз. Пацани, погнали ще раз на хорону? Ідіть сюди, ми ж не зможемо йти. Чекайте. Ми, по-моєму, ще раз можемо нахоронити. Але хіба ж не на цій, не на цій зоні, типу? Ні, ідіть сюди, ідіть сюди. Окей, баран кидає хаєшки. Не треба, йти хоч ось, ідіть сюди. До мене. По-моєму, можна активувати. Чувам, тут не активована плита, ідіть сюди, не треба. Активуйте поки що. Знімати Ігор бот. Так, і що?